Орех трапезунт в умовах Заходньої Білорусі, Гродзенський район. Ось бачите, яке розвиття, посадка, осінь 2024 року. Ось які листя. Тут нечто молодое росте, а ось старые листья в яким стані. Весна у нас була холодная. Зараз перейдемо до другого. Ну, тут трохи розвиття лепше. Ось бачите, які молоді прирости. Ось такий лист. Ось третій трапезунт. Так само його стан. Ось бачите, який прирост. Листя яке поміром з долонь. Як ви зауважили, усі мої трапезунди, і не тільки трапезунди, всі орехи посаджені в такі ось приямки. Ну, это крышку ниже на сантиметров 5-7 за основную поверхность земли. Для чего это зроблено? А для доброго поливу. Ось, глядите. Бачите? И вся вода под кустом. Нікуди нічого не розливається. Ось для этого у мене зроблені під кожним орехом такі приямки. Саджанці я набував у Миколая з города Брест. Миколай, дякую вам за такі чудові саджанці. Ростуть і сподіваюся, що дочекаюся доброго урожаю. Дякую вам велике.